Нещодавно ми відсвяткували 75-ту річницю з моменту звільнення Одеси від фашистських загарбників і незабаром відзначатимемо День перемоги. В період між цими двома важливими датами свій 95-й день народження святкує людина-легенда, учасник визволення Одеси Яків Савченко. З ювілеєм ветерана привітав народний депутат України Сергій Ківалов. Дай Бог вам благополучия, чтобы вы всегда многие-многие годы еще были вместе с нами. Народний депутат України вручив ювіляру цінні подарунки та нагородив золотою зіркою пошани – найвищою відзнакою Одеської юридичної академії. Таким чином Яків Андрійович став повним кавалером зірки пошани університету. Я з удовольствием от імені всіх нас вручаю вот эту награду, Яков Андрійович, золотую, за большой вклад в развитие патріотичного воспитання молодежи. Яків Савченко воював у складі винищувального батальйону, потім вів підпільну роботу в партизанському загоні. І завжди, і в поході, і на привалах, бравою піснею він допомагав своїм товаришам по службі пережити важкі часи війни і підняти бойовий дух. Розцвітали яблуні і груші, поплили тумани над рікою, виходила на берег Катюша, на високий берег на крутой. Виходила на берег Катюша, на високий берег на крутой. Яків Андрійович виховувався у дитмістечку, що знаходиться на території, де нині розташована Одеська юракадемія. Сьогодні на цьому місці зберігся відреставрований пам'ятник «Врятоване дитинство». Коли розпочалася війна, майже всі юнаки пішли на фронт, де вони героїчно боролися за Одесу. Близько 10 вихованців дитмістечка згодом були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Яків Андрійович Савченко вже протягом багатьох років очолює Раду ветеранів дитмістечка. И всегда эти ветераны к нему тянулись, звонили, переговаривали. И для него это насколько подъем жизненных сил, бодрости духа, что он это чтит, он за это переживает, он этим живет. Собственно говоря, это для него жизнь. И вот он об этом знает, что он у руля. Здесь он почетный член кафедры в Академии госуправления при президенте. В юридической академии он как раз возглавляет совет ветеранов. Я председатель совета ветеранов до сих пор. Вот у него это очень гордится этим. Завдяки своїй чудовій пам'яті Яків Савченко швидко вивчив румунську мову і брав участь у розвідувальних операціях під час окупації Одеси. У 1944 році увійшов до складу 248-ї Одеської червонопрапорної стрілецької дивізії. У Берліні, увірвавшись у рейхканцелярію, одеські розвідники встановили червоний прапор на її куполі. Там ветеран-визволитель отримав серйозне поранення. Він вийшов з катакомб, йому було 19 років. Влился в состав регулярных войск. Он был одним из самых молодых разведчиков. Маршалы, которые писали воспоминания, даже вспоминали его. Свідок і безпосередній учасник епохальних історичних подій Яків Андрійович багато років був вчителем історії, директором Яської школи. Він видав 4 томи про свою діяльність в партизанському загоні «Взяття Берліну». Він є почесним членом президії Одеської обласної ради миру. Яків Андрійович – кавалер 7 бойових орденів, 2 вітчизняної війни і 3 червоної зірки. Мужественный человек, удивительно сильный человек, человек, который имеет серьезное влияние на молодых людей. То есть он, когда заходит в студенческую аудиторию, его слушают с интересом. И вы знаете, он много сделал для патриотического воспитания молодежи. И он своим мужеством, своим отношением к делу показывает, что он настоящий патриот. Яків Савченко довгий час викладав у Одеському регіональному інституті держуправління при президентові України. У стінах вишу з нагоди його ювілею влаштували урочистий захід. В нашому інституті він працює 37 років. 17 років останніх він був доцентом кафедри соціально-політичних та філософських наук. Він відповідальна людина, дуже добре ставився до виконання своїх обов'язків. Дуже приємно, що сьогодні в цьому ювілейному заході прийняв участь велика людина, яка відома в Україні, і за її межами Сергій Васильович Ківалов. Це знакова подія, тому що Сергій Васильович захищає заклади вищої освіти, він розуміє їх, проблеми, які тут є, і допомагає нам
доказувати ті речі, які потрібно доказувати перед міністерством, перед Кабміном і перед іншими. Влада виходить із народу і ніколи до нього не повертається. Та є виключення. Сергій Васильович Ківалов, депутат Верховного Совета. Безусловно, очень занятий чоловік. Но находить время, приходить і, як Андрійович, вот знает, вот, а Сергій Васильович к нам прийде. Не було ні одного года, щоб Сергій Васильович не навестив ветерана. В день свого 95-річчя Яків Савченко веселий і життєрадісний. Як говорить сам ювіляр, головний секрет його довголіття – це доброта. Адже протягом всього свого життя він завжди допомагав дітям фронтовиків, сиротам, таким як він, які виросли без батьківської опіки.